всем привет! На моем канале Лиза Энджел, я всех вас приветствую. Все мы думали, что наши вот такие мизенды, это будет самый крутой аксессуар. Но нет, мы ошиблись. Оказывается, вот такой вот красивый браслет, он тоже дополняет наш стиль. Не только вот как бы к наушникам, но можно как бы с одеждой совмещать этот красивый браслетик. В общем, мы сейчас с вами будем рассматривать все виды вот таких красивых няшных браслетиков. Они есть практически всех цветов радуги. Вот от голубых таких холодных оттенков к более таким разноцветным как бы цветам. Но больше всего мне нравится то, что они вот такие компактные наушники, и сам браслет такой, он многофункциональный. Что ж, рассмотрим сейчас, какие функции делает этот браслет. Итак, всем еще раз привет, я надеюсь, меня хорошо видно и слышно. Первое, что мы рассмотрим, это какие есть виды браслетов. Итак, у меня сейчас на руке браслет Mi Band 4. Упаковка от него выглядит вот такого плана. На данный момент этот браслетик стоит 699 гривен. Вот. Он есть очень мультимедийный, очень классный и очень-очень модный. То есть такого плана браслет, он идет полностью цветной внутри. Меню удобно, и подключается данный браслет через определенную программку, которая называется Mi Fit. Сейчас мы разберем с вами полностью, как она выглядит, как называется. Вот это вот так вот выглядит браслет. Практически у всех упаковка одинаковая, она идет как бы стабилизируется оригинально. Сейчас мы с вами посмотрим, как же выглядит программка Mi Fit, как ее вообще закачивать. Ее можно закачать через программку Play Market. Вы просто пишете Mi Fit 4, скачиваете эту программу, и вот, допустим, у меня тут осталось нажать открыть. Вот, браслет очень многофункциональный. Он может вас будить, например, в то время, когда вы еще спите, будильник срабатывает. Именно в то время, когда вам нужно встать. Также, если вы не двигаетесь, вот, допустим, долго сидите за столом, что-то пишете, или думаете, или кушаете. То есть, может быть такое, что он вам прозвучит. Добрый день. Добрый день. А у вас есть амбушюры? На наушнике? Что? Амбушюры. Ну, ватки такие. Ватки? Да. Такие то, что на вакуум не надеваются, да? Не, на наушники Кос Про. Ага. Не, ну дивіться, вот другий стенд, все, что я амбушюри, я щось не чула. Вот, єдине, що в мене дуже якісні ці вакуумні є такі от там всередині ці подушечки. Вот. Ви може гляньте так на огляд. Є в нас у такого плану AirPods, які такі бездротові. То мається на увазі, амбушюра – це ось така пластмаска або ватка, що надівається зверху на руку. Ага. Ні, окремо у нас не продається. До побачення. До побачення. До побачення. Магазин Титан десь тут є, так? Титан є через дорогу. Так, друзі, наша трансляція трошечки перервалася, але нічого страшного. І так, ну, в общем, ми зупинилися на тому, що наш браслет вимірює пульс, може вимірювати кроки і так далі. Що я хочу сказати про Mi Band 3? Я його ще не розпаковувала, але він працює так само, як наша лялечка 4. Але він йде чорно-білий, і в ньому нема функцій не всі. Четвертий більш такий розроблений. Ну що ж, давайте розглянемо, які в нас є браслетики на третій і четвертій Mi Band. Це є отакі гарні кольори.
від темно-синього до чорного і до такого яскравого червоного. Також на модельку 3-го і 4-го в мене є різнопланові браслети, навіть є білі і чорні шкіряні. Вони, звісно ж, відповідно ціна на них, але повірте, не можна економити на таких речах. Тим більше, коли воно так гарно служить. Давайте розглянемо ось цю позицію наших ремішків. Вони дуже-дуже гарні. Що ж, давайте подивимося. Тепер ми з вами візьмемо ще одну стоєчку. Це вже йде на Mi Band 2. І зараз буде найкрасивіші браслети, які ви тільки бачили. Я їх спеціально заховала. Дивіться, отакого плану. Вони йдуть дуже гарні з квіточками. Ось цей браслетик з квіточками і з рожевим фламінго іде мій самий улюблений. От він отакий йде. От. Такий є. До речі, от з таким браслетом, реально, якщо у вас є отакі голубі AirPods, то воно буде дуже-дуже гарно отак от в комплекті. Якщо ви підтримуєте більш такий блідний колір життя, то блідний колір одягу вам дуже гарно буде виглядати, наприклад, отакі квіточки разом з цими навушничками. Давайте я піднесу вам. Подивитись, як воно гарно виглядає. Або ж, наприклад, фламінго. Але, друзі, запам'ятайте, що оцей дуже ремішки тільки сугубо на другий Mi Band такого плану. Давайте подивимося ще, як воно здалеку виглядає. Зараз я вам продемонструю. От, це я тримаю зараз в руці голубенький AirPods і отакий голубенький браслетик. Він більш світліший від того. Цей має також ромбіки. От. На ньому намальовані фламінго рожеві. Виглядає отак. Давайте тоді подивимося ще, як воно виглядає з інакшими фарбами. От. Ну, оце, мені здається, досить так непогано. У кольоровій гамі воно досить так потужно виглядає, дуже гарно. От. Ну що ж, давайте ми вже з вами подивилися фламінго і квіточки. І зараз ми переходимо з вами до більш таких яскравих кольорів. Це може бути отакий рожевий, але це більш для дитини. Браслетик може слугувати для любої категорії людей. Він може слугувати як для дорослих, так і для дітей. Подивіться, який гарний ліловий колір. Він підійде більш для дівчат, які мають світле волосся. Такий гарний є. І, звісно, мій улюблений. Зараз я вам продемонструю. Це в нас іде, друзі, отакий гарний пантеровий. Дуже гарний пантеровий такий браслетик. Він дуже вишуканий. От. Ці всі браслетики, вони дуже гарні і недорогі. За один браслет можна віддати тільки 99 гривень. У нас зараз дуже гарна акція, і можна отримати браслетик в подарунок, якщо купуєш себе. Ще також найулюбленіший мій браслет за 199 гривень. Друзі, що таке 199 гривень? Це якраз супермаркет ходить. А дивіться, яка у нас краса. Який гарний, дуже вишуканий браслетик такий оранжевого кольору. Дуже гарний, дуже гарно. Друзі,
друзі, я вже сьогодні підзарядила трошечки. Браслетик, от він вже мене заряджається, такий браслетик за допомогою отакого нашого препарату. От, заряджається за рахунок такого препарату, ви ставите просто контактами на ось цю річ. Ми отакого плану заряджаємо. Давайте зараз спробуємо з вами поставити на підзаряд. Ідеація прислати по такого плану. От, бачите, ми вже з вами зняли. Але для цього у нас є спеціальна нумерація, щоб не розгубитися. Кожний браслетик у нас під своїм номерочком. Тому, друзі, пам'ятаємо, що нумерація – це також важливо. В общем, я мушу вам зараз показати, як же цей браслетик правильно заряджати. От у нас є такий шнурочок, і є отака нібито ванночка. І щоб правильно зарядити цей браслетик, ми кладемо оцими контактиками на ось ці два вусика. Отак от прикладаємо. От. І якщо у вас є блочок, зараз я вам покажу блочок. От у нас є отакий блок. Ви ось сюди і заряджаєте як звичайний механізм. От, бачите? Нічого складного тут нема. От, дивіться, в нас є зараз. І, до речі, друзі, пам'ятаємо, що заряджати годинник треба одразу, як ви тільки його витащили з коробочки. У зв'язку з тим, що якщо ви його не зарядите, то це просто буде для вас кирпичик. Тобто цей годинник вимагає відповідної зарядки в перший же день, в перші же хвилини його підключення до програмки Mi Fit, яку я вам показала, бо тому що це є дуже важливо для використання цього браслету. Ну що ж, а давайте ми з вами розглянемо, який іде оригінальний ремінець в коробочці до цього Mi Band. А в нас оригінальна коробочка йде отакого плану. От, оригінальний ремінець йде в нас чорного кольору, бо тому що то є оригінал. Він так в нас і прийшов в коробочці. До речі, друзі, ловіть шалену знижку. Цей браслет коштував 800 гривень. І зараз на нього знижка діє. Він зараз на даний момент коштує 699 гривень. Ви, напевно, не вірите, але це правда. Ну от, оце наш оригінальний такий чорний браслет. Він дуже підходить на будь-який смак, на кожний день. Але це ще не все. Я хочу вас обрадувати. У мене є ще деякі сюрпризи для вас. Наприклад, отакий браслетик для М3-го. Але він підходить як на четвертий, так і на третій. Отакого плану срібний. От, є в мене також чорний, є чорний з білою полосочкою, і також ми зараз з вами розглянемо отаких два. Він іде чорний і білий шкіряний. Розгляньте. У мене детально, до речі, є фотографія на кожний браслет. Зараз я вам розкажу детально. Дивіться, якщо ви дійсно зацікавилися моїми пропозиціями на рахунок браслетиків, то я хочу вам сказати, що в мене на аккаунті Angel Lizasa Instagram є відповідні браслетики. Ось вони, це мій аккаунт. Кожна позиція браслетику є на фотографії. Ви можете це розглянути, подивитися, поставити мені лайк, вибрати собі потрібний колір браслетику для вашого Mi Band 3-го або 4-го або 2-го. Неважливо, який у вас Mi Band, ви вибираєте в мене браслет на інстаграмі. Я вам пишу, чи є він ще в наявності, а в мене переважно видаляються ці позиції. І приходите до мене в магазин за покупкою. Але попередньо, перед тим всім, ми з вами обговорюємо, які вони є і що там в нас, чи є вони в наявності. Що ж, давайте я вам детально покажу, які,
чи вони є. Друзі, дивіться, оце мій інстаграм, я там підписана як Angel Visage. Оце є вже перші заготовки браслетиків. Найбільше мені дуже сильно подобався оцей такого плану браслет, але його вже купили. Тепер давайте розглянемо з вами інакші пропозиції браслетиків. Вони виглядають саме отак, от таким чином. Ви можете зайти на мій аккаунт і ще на аккаунт Mobilux. І Mobilux в мене є в підписках, то отже вам зараз покажу, як цей аккаунт на інстаграмі також показується. Ви можете підписатися на цей канал, можете не підписатися, якщо вам не цікаво. Але я думаю, що я дуже надіюся, що вам цікаво дивитися на ці браслети, вибирати. Вам так легше буде, просто ви будете вже знати, що є в продажі. Отже, дивіться. Браслетики є на різний вибір. Дивіться, є голубий, наприклад, отакий синій, як я вам показувала вже. Також є отакий чорний, як у мене на руці. І є також, наприклад, білий браслет. В залежності від того, що ви любите носити. Ну, так от, до речі, ще були в мене в наявності отакого плану чехольчики у вигляді киць. І до сих пір є ще в наявності в мене у вигляді полунички отакого плану чехольчики. Ті всі рекламки, вони є в інстаграмі. От, welcome to spring life. Бачите, це досить така обширна колекція мібендів. На моїй сторінці в інстаграмі повністю є рекламка цих браслетиків. Я приділила цьому повністю свою увагу. Я була дуже зацікавлена розібратися, яка ж, в принципі, є кольорова гама, наскільки вона може підійти вам на кожний день вашого користування, чи вам підійде вона взагалі. Тобто є ці браслетики на самий-самий такий різний вибір. Тобто, в залежності від того, яку кольорову гаму в одязі ви носите, або які ви любите смаки. В общем, Mi Band – це така річ, що її можна використовувати кожний день. Тому мені здається, що ось цей сонячний жовтий браслет підніме вам не тільки настрій, а ще й буде щасити на протязі дня. Ну так от, а давайте глянемо з вами, як же в нас виглядає сторіночка Mobilux. Дивіться, а от і наша сторіночка Mobilux. Подивіться, скільки же тут новиночок. Гляньте. Це дуже цікава продукція тут. Ага, а от і, до речі, наші навушнички такі в чохлі полунички, то, що я вам розказувала. Гляньте, яка краса. Просто в мене на планшеті не дуже добрий звук працює. В общем, тут дуже гарні такі пропозиції, наприклад, чехольчиків є. Або, наприклад, дуже детально і класно показується саме, наприклад, про кожну позицію. Наприклад, якщо ви в чомусь зацікавлені і хотіли би придбати в магазині, перш ніж купувати це, ви можете зайти на нашу сторіночку Mobilux, нагадую, вона виглядає в мене, може, в підписниках або в публікаціях. Ви можете знайти по лайках. Просто наберіть Mobilux і все, як на вашій ладоні. Ну що ж, а ми продовжуємо з вами наш обзорчик. Будемо розглядати все. От, наші браслетики є, бачите, як на вітрині, так і так ви можете подивитися. І оцінити модельку браслетика і, звісно ж, вже потім оприділитися і вибрати, яку саме модельку ви би хотіли придбати собі або на подаруночок. Бо тому що мені здається, що по такій схемі, коли є все як на ладоні і в реальному житті, ви можете подивитися і вибрати. Ну от, з цим ми розібралися. Отже, я ще пообіцяла вам показати, як же виглядає білий шкіряний браслетик. Витягувати вже, напевно, не будемо, бо трошки мало часу маємо. Вот.
зараз будемо ще щось дивитися з вами. Я хотіла, я для вас підготувала дуже-дуже такі гарні ще мотиви про браслетики. Не тільки про браслетики для годинників. Я зараз відкрию вам дуже-дуже новинку. В мене є для вас супер новина. Дивіться. Значить, друзі, це буде дуже дивовижна новина для вас, але в мене є для вас ще міні-сюрприз. Дивіться, окрім мібендиків, отаких дорослих годинників, є в наявності зараз ще отакого плану годинничок. Він іде дуже цікавий і включається за допомогою ось цієї зеленої кнопки. Він має також секундомір, усі потрібні речі. Зараз ми ще з вами дійдемо до того, що ми будемо читати відгуки людей про Xiaomi Mi Smart Band 4 Black. Браслет класний, я заказом дуже довольна, шаги зміряють правильно, пульс теж. Ага, він, напевно, нас розрядився трошечки. Малюк. Наш малюк трошечки розрядився, його треба трошечки підзарядити. І тоді тут засвічується екран і бігає такий хлопчик. Але то нічого страшного. Адже в нас ще є ще одна супер новинка. Це отакий гарний годинничок від фірми Gelios. Давайте ми з вами спробуємо його приміряти. Знімаємо наш Mi Band 4. Він же нам сьогодні гарно послугував. От він такий от простенький браслетик. Дуже гарний. І такий самий, як він буде третій. От. І також в нас зараз на ринку з'явилися отакого плану браслетики. Наприклад, отакий є дитячий. Він може приймати дзвінки, навіть якщо ви того не знаєте. Там є такі різнопланові секретні функції. І також є супер-супер класні знижці отакого плану годинничок Honor 3. 299 гривень. Ребят, ви по такій ціні ніде не знайдете. Реально, дуже-дуже класний годинник. І як внутрішній, так і зовнішній, він нічим майже не відрізняється від нашого Mi Band. Ви бачите, де 699 гривень, де 299. Дуже велика суттєва різниця. Про цей браслетик скоро вийде в мене на інстаграмі пост. Отже, підписуємось на мій канал. Хто не знає, як він підписується, можете зайти на мій канал і написати таку відео про канал. Там все написано. Отже, зараз ми з вами будемо розбирати, що це в нас за такий Gelios годинник. Подивіться собі чіткіше, щоб ви знали модельку. Він виглядає отак от. Тут є всерединці в нас інструкція, дуже гарна. Її можна почитати. Можна вивчити детально, що там пише про неї. І зараз ми поміряємо цей годинничок. Він іде дуже дорослий. Може бути на подарок, наприклад, сину. Може на подарок татові, мамі, дочці. Тому що насправді тут ремінець теж є зйомний. Можна поміняти на свій улюблений колір. Як я вам казала, вибір цих ремішків є насправді дуже-дуже обширний. Просто в кожного свій різний смак. І ми всі носимо різні речі.